Привіт, ми зараз в Корсунь-Шевченківському на полі. І погляньте, що тут є. Он туди погляньте. А зараз я вам проведу коротеньку екскурсію, що у нас тут є взагалі і чим ми користуємося. Ходімо. Реєстрація. Тут люди можуть відпочити перед тим, як зайти всередину. Ну і, власне, заходимо всередину. Ось тут ми проводимо презентації. Ось тут ми харчуємось і просто спілкуємось і відпочиваємо. Ще пару днів ми у Корсуні, а далі ми їдемо до вас. Зустрічайте червоний трак в своєму місті.